Якось, посеред отакої мандрівки до міста, дівчинка сіла біля шляху з'їсти шмат пирога, який поклали до кошика на сніданок. Підобідуючи, вона перебирала іграшки, з поміж них три виявились новинкою для неї. Лонгрен зробив їх уночі. Одна така новинка була мініатюрною перегоновою яхтою. Біле суденце те несло червоні вітрила. Зроблені з обрізків кармазину, що його застосовував Лонгрен для обклеювання пароплавних кают, іграшок заможного покупця. Тут, либонь, зробивши яхту, він не знайшов придатного матеріалу для вітрил, уживши те, що було клаптики ясно червоного шовку. А соль перейнялася захопленням полум'яна, весела барва так яскраво палала в її руці, би вона тримала вогонь. Слях перетинала річечка з перекинутим через неї містком із ворин. Річечка оправою ліворуч прямувала в ліс. Якщо я пущу її на воду поплавати трохи, міркувала асоль, то вона не намокне, я її потім витру. Відійшовши в ліс за місток за течією річечки, дівчинка обережно пустила на воду біля самісінького берега судно, яке її полонило. Вітрила відразу ж сяйнули червоним відкидом у прозорій воді. Світло, пронизуючи тканину, лягло дрижачим рожевим випромінюванням на білому камінні дна. Ти від киля приїхав капітане, поспитала асоль уявну особу й, відповідаючи сама собі, мовила Я приїхав, приїхав, приїхав я з Китаю. А що ти привіз? Що привіз, про те не скажу. Ага, он як ти капітане, ну тоді я тебе посаджу назад у кошик. Щойно капітан приготувався уклінно відповісти, що він пожартував і що ладен показати слона, як зненацька тихий відбіг берегової струмини обернув яхту носом до середини річечки і наче справжня, повним ходом полишивши береги, вона рівно полинула вниз. Миттю змінився масштаб видимого. Річечка здавалась тепер дівчинці величезною рікою, а яхта далеким великим судном, до якого, замалим, не падаючи у воду, перелякана й приголомшена, простягала вона руки. Капітан злякався, подумала вона й побігла за іграшкою, яка пливла від неї, сподіваючись, що її десь приб'є до берега. Хутко двигаючи кошика, який був і не важкий, але таки заважав, а соль повторювала О господи, ото халепа. Вона силкувалась не губити з очей прегарного трикутника вітрил, який плавно втікав, зашпортувалася, падала і знову бігла. А соль ніколи не була так глибоко в лісі, як тепер. їй ніколи, ніколи було роззиратись на всебіч. Настільки її поглинуло нетерпляче бажання зловити іграшку. Коло берега, де вона метушилася, була доста перепон, які переймали увагу. Муховиті стовбури полеглих дерев, ями, гінка, папороть, шипшина, жасмин і ліщина, заважали їй на кожному кроці. Долаючи їх, вона потроху губила сили зупиняючись дедалі частіше й частіше, щоб перепочити або зметнути з обличчя липке павутиння. Коли почалися в ширших місцях зарості осоки й очерету, а соль геть було згубила з очей червоне сяяння вітрил, та, обігши закрутину течії, вона знову вгледіла їх. Вони статечно й неохильно бігли геть. Раз вона озирнулася. Лісове громаддя з його строкатістю, що переходила від курних світляних стовпів у листі, до темних розпадин дрімучої сутіні, глибоко вразило дівчинку. Намиць, ніяковівши, вона згадала знову про іграшку і декілька разів, видихнувши глибоке, гух, погнала, скільки снаги було. В такій невдатній тривожній погоні втекло десь із годину. Коли з подивом та з осоль угледіла, що дерева попереду вільно розсунулися, пропустивши синій затон моря, хмари і край жовтого піщаного урвища, що на нього вибігла вона, майже падаючи з утоми. Тут було гирло річечки, розлившись нешироко й плитко, аж видніла плинна голубінь каміння. Губилася вона в зустрічній морській хвилі. З невисокого, поораного корінням урвища, Асоль побачила, що біля річечки на плескатій здоровецькій каменюці спиною до неї сидить чоловік, тримаючи в руках яхту втікачку, і зусебіч розглядає її з допитливістю слона, який зловив метелика. Почасти заспокоєна тим, що іграшка ціла, а соль сповзла урвищем і, близенько підійшовши до незнайомця, втупилася в нього, очікуючи, коли він підніме голову. Та незнайомець так занурився у споглядання лісового сюрпризу, що дівчинка встигла розгледіти його з голови до ніг, становивши, що таких людей, як цей незнайомець, їй бачити ще жодного разу не випадало. Перед нею був ніхто інший, як мандрівник пішаниця Егель, відомий збирач пісень, легенд, переказів і казок, сиві кучері бганками випадали з під його солом'яного брилля. Сіра блуза, заправлена в сині штани й чоботи з високими халявами, надавали йому вигляду мисливця білий комерець, краватка, пояс понизаний сріблом блях Ціпок і сумка з новісіньким нікельованим замочком зраджували в ньому городянина. Обличчя його, якщо можна назвати обличчям, ніс, губи, й очі, що виглядали з буйної променястої бороди, з пишних вусів, що мов ті роги, люто стерчали догори. Здавалось, було мляво, прозоре, якби не очі, сірі, мов пісок, і лискучі, мов щира сталь. З поглядом сміливим і дужим. Тепер віддай мені, несміло сказала дівчинка. Ти вже погрався. Ти як зловив її? Егель підняв голову, впустивши яхту, так несподівано пролунав схвильований голосочок Асоль. Старий хвилину розглядав її, усміхаючись, і помалу пропускаючи бороду у великій желястій долоні. Прана перепрана ситцева сукенка на силу перекривала, прикривала до колін смагляві ноги дівчинки. Її темні густі коси, пов'язані мереженою хусточкою, збилися, торкаючись пліч. Кожна риса асоль була виразно легка і чиста, мов політ ластівки. Темність відтінком сумовитого запитання очі здавалися старшими від обличчя. Його неправильний м'який овал був обв'яний того роду чудовною засмагою, що притаманна для здорової білини шкіри. Розтулений маленький рот сяяв лагідною усмішкою. Клянуся грімами Езопом і Андерсеном, сказав Егель, зиркаючи то на дівчата на яхту. Це щось особливе. Послухай но ну, ти, рослино, це твоя штука? «А вже ж!» Я бігла за нею по всій річечці. Я гадала, що помру. Вона була тут, біля самісіньких моїх ніг. Корабельна катастрофа, причина того, що я за берегового пірата можу вручити тобі цей приз. Яхта, яку полишив екіпаж, була викинута на пісок тривершковим балом, між моєю лівою п'ятою і кінцем кия. Він гупнув ціпком. Як тебе зовуть, крихітко, а соль, сказала дівчинка, ховаючи до кошика іграшку, яку подав егель. Добре провадив незрозумілу річ старий, не зводячи очей, у глибині яких мерехтіла усмішка приязного настрою. Мені, власне, й не слід було запитувати твоє наймення. Добре, що воно таке дивне, таке однотонне, музичне, мов посвист стріли. Або гомін морської мушлі. Що б я робив, якби ти звалася одним із тих милозвучних, але нестерпно звичних імен, які чужі, при гарній невідомості. Тим паче не бажаю я знати, хто ти, хто твої батьки і як ти живеш. Навіщо порушувати чарівливість я поринув, сидячи на цьому камені у порівняльне вивчення фінських і японських сюжетів. Аж раптом річечка вихлюпнула цю яхту, а потім з'явилася ти. Така, як є, я, любонько, поет у душі, хоча ніколи не творив сам. Що у тебе в кошику? Човники, сказала Асоль, струшуючи кошиком. Потім пароплав, а ще троє таких будиночків із прапорами. Там вояки мешкають. Чудово, тебе послали продати. По дорозі ти почала гратися, ти пустила яхту поплавати, а вона втекла. Хіба не так? Невже ти бачив? сумнівом запитала Асоль, намагаючись пригадати, чи не розповіла вона про це сама. Хто тобі сказав, чи ти вгадав? Я це знав. А як же? Тому що я найголовніший чарівник. А соль збентежилася, її напруга з цими словами Егля переступила межу переляку, пустельний морський берег, тиша, виснажлива пригода з яхтою, незрозуміла мова старого, сейнистими очима, велич його бороди і чуприни почали здаватися дівчинці мішаниною надприроднього здійсністю. Якби зараз Егль скорчив гримасу або закричав щонебудь, то вона помчала б геть, заплакавши й умліваючи від страху, та Егель, помітивши, як широко розплющились її очі, зробив крутий вольт. Тобі нема чого боятись мене, поважно мовив він, навпаки, мені хочеться з тобою говорити по щирості. Тут лише з'ясував він собі, що в обличчі дівчинки так пильно лягло на карп його враження. Несвідоме очікування прекрасного, райської долі, вирішив він. Ох, чому ж не вродився письменником, який гарний сюжет. ж, бо провадив егель, намагаючись заокруглити оригінальне становище, Скільність, схильність до мітотворення, вислід повсякчасної праці була дужча, ніж побоювання кинути в невідомий ґрунт насіння великої мрії. Нужбо Асоль, слухай мене уважно. Я був у тому селі, звідки ти, напевне, йдеш, одне слово в каперні. Я полюбляю казки й пісні й просидів я в селі ту цілісіньку днину, намагаючись почути що небудь таке, чого не чув ніхто. Та у вас не розповідають казок, у вас не співають пісень, а як розповідають і співають. То знаєш, ці оповідки про хитрих дядьків і вояків, з вічним звеличенням шахрайства, ці брудні, мов немиті ноги, грубі, мов бурчання в череві, коротенькі співанки на чотири рядки з жахливим мотивом. Стійно, я схибив, я забалакаю знову. Подумавши, він провадив так не знаю, скільки мене років. Тільки в каперні розцвіте одна казка, яку довго пам'ятатимуть. Ти будеш великою асоль, якось уранці, в морській далині на сонці сяйне ясно червоне вітрило. Сейливе громаддя червоних вітрил рушить, розтинаючи хвилі, прямісінько до тебе. Тихо буде пливти цей чудовий корабель, без криків і пострілів. На березі чимало збереться люду. Дивуючись і охаючи, і ти будеш стояти там. Корабель підійде велично до самого берега під звуки прегарної музики. Ошатний в килимах, у золоті та квітах, полине від нього прудкий човен. Навіщо ви приїхали? Кого ви шукаєте? запитають люди на березі. Тоді ти побачиш хороброго, вродливого княжича. Він буде стояти і простягатиме до тебе руки. Здрастуй, Асоль, скаже він. Далеко-далеко, звідси побачив я тебе у вісні й приїхав, щоб повести тебе назавжди у своє царство. Ти будеш там жити зі мною в рожевій, глибокій долині. В тебе буде все, що тільки ти забажаєш. Жити з тобою ми будем так дружно й весело, що ніколи твоя душа не зазнає сліз і журби. Він посадить тебе у човен, привезе на корабель, і ти поїдеш назавжди, в осяйну країну, де сходить сонце і де зорі спустяться з неба, щоб привітати тебе з приїздом. Це все мені тихо запитала дівчинка. Її поважні очі, звеселившись, заясніли довірою. Небезпечний чарівник, звичайно ж, не казав би так, вона підійшла ближче. Може, він уже прийшов, той корабель? Не так хутко заперечив Егель. Спочатку, як я казав, ти виростеш. Потім, що казати, це буде, тайгоді. Що ти тоді робила б? Я? Вона поглянула в кошика та напевне не знайшла там нічого гідного служити вагомою винагородою. Я його любила б, поспішно сказала вона і не зовсім твердо докинула. Якщо він не б'ється. Ні, не буде битися, сказав чарівник, таємниче підморгнувши. Не буде. Я ручаюсь за це. «Іди, дівчинко, і не забудь того, що сказав я тобі між двома ковтками з запохущої горілки і міркуванням про пісні каторжників. Іди, нехай буде мир похнастій твоїй голові. Лонгрен працював на своєму маленькому городі, обкопуючи кущі картоплі. Піднявши голову, він побачив асоль, яка сторчголов бігла до нього з радісним і нетерплячим обличчям. Ну от, сказала вона, силкуючись опанувати подих і вхопившись обома руками за батьків фартух. Слухай но, ну що я тобі розкажу на березі там далеко, сидить чарівник. Вона почала з чарівника і його цікавого провіщення. Гарячка думок заважала їй плавно передати подію. Далі йшов опис зовнішності чарівника із зворотнім ладом, гонитва за втраченою яхтою. Лонгрен вислухав дівчинку, не перебиваючи, без посмішки. Коли вона скінчила, уява швидко намалювала йому невідомого дідугана із запахущою горілкою в одній руці, і іграшкою в другій. Він одвернувся та, згадавши, що у великих випадках дитячого життя слід бути людині поважною і здивованою. Врочисто закивав головою, примовляючи, «А вже, ж, а вже ж, за всіма прикметами, нікому інакше й не бути, як чарівникові. Хтів би я на нього глянути, але ти, як підеш знову, не звертай у бік, заблукати в лісі неважко. Покинувши заступ, він сів під низьким лозовим тином і посадив дівчинку на коліна. Страшенно зморена вона силкувалася ще додати деякі подробиці, та спека, хвилювання і знемога хилили її на сон. Очі її злипалися, голова опустилась на тверде батькове плече, мить і вона полинула б Україну снів. Аж зненацька, занепокоєна раптовим сумнівом, сіла прямо з заплющеними очима і, впираючись кулачками, Лонгренів жилет голосно мовила, ти як гадаєш, приїде чарівниковий корабель по мені, чи ні? Прийде, спокійно відказав матрос. Якщо тобі це сказали, значить все правильно. Виросте забуде, подумав він собі, а поки що не варто відбирати в неї таку іграшку. Адже чимало доведеться в майбутньому побачити тобі не червоних, а брудних і хижих вітрил. Здалеку ошатних і білих, з подертих і загонистих. Подорожанин зажартував з моєю дівчинкою. Що ж, гарний жарт, нічого жарт. Дивино, як зморило тебе, півдня у лісі в хащах, а щодо червоних вітрил, думай, як я будуть тобі червоні вітрила. Асоль спала, Лонгрен, діставши вільною рукою люльку, закурив. І вітер проніс дим крістин у кущ, який ріс із зовнішнього боку городу. Біля куща спиною до огорожі, наминаючи пиріг, сидів молодий жебрак. Розмова батька з донькою надала йому веселого гумору, а запах добрячого тютюну налаштував добутливо. Дай господарю закурити вбогому чоловікові, сказав він крізь лозу. Мій тютюн проти твого не тютюн, а сказати б трутизна. Я дав би, не голосно відказав лонгрен, та ж тютюн у мене в тій кишені. Мені, бач, не хочеться будити доньку. Ото лихо, прокинеться знову засне, а перехожий чоловік взяв та й закурив. Ну, заперечив лонгрен, ти не без тютюну все-таки, а дитина зморилася. Зайди, як хочеш згодом. Жебрак зневажливо сплюнув, надів на ціпка торбину і в'їдливо сказав. Князівна, певна річ, втовкмачив ти її у голову ті заморські кораблі. Ох ти, дивак з диваків, а ще господар. Послухай ну, – прошепотів лонгрен. Я, либонь, розбуджу її та тільки для того, щоб дати тобі добрячої прочуханки. Забирайся геть. За півгодини жебрак сидів у трактирі за столом. З десятком рибалок. Позаду них, то сіпаючи чоловіків за рукав, то знімаючи через плече шклянку з горілкою, для себе, звичайно, сиділи гінки молодиці з густими бровами й руками, круглими, мов камінці. Жебрак, скипаючи образою, оповідав і не дав мені тютюну. Тобі, каже, мене повнолітній рік, а тоді, каже, спеціальний червоний корабель по тебе. Позаяк твоя доля вийти за княжича. І отому, каже, чарівнику вір. Та я кажу буди, мовляв, тютюн, тютюнцю дістати. Та ж він за мною півдороги біг. Хто, що, про що, балачка? чулися допитливі голоси молодиць. Рибалки, насило обертаючи голови, розтлумачували з посмішкою. Лонгрен з донькою здичавіли, а може, з ума рішилися. Ось чоловік розповідає, чаклун був у них, так воно виходить. Вони чекають, тітки, вам би не прогавити б, за морського княжича, та ще й під червоними вітрилами. За три дні, повертаючись із міської крамниці, асоль почула вперше. Гей, вішальниця, асоль, поглянь на сюди червоні вітрила пливуть. Дівчинка, здригнувшись, Мимохідь зиркнула з-під руки на затон моря. Відтак обернулася в бік вигуків. Там, за двадцять кроків однеї, стояла купка дітей. Вони кривлялися, висолоплюючи язики. Зітхнувши, дівчинка побігла додому.